Вчителі важливі. Українка Наталя Гладких отримала світове визнання та увійшла до топ-50 найкращих вчителів світу. Global Teacher Prize називають Нобелівською премією для вчителів, а переможець отримує 1 мільйон доларів США та світову славу. Хто така Наталя Гладких та чим особлива її історія? Знову ж таки, Наталя для мене, якщо перша ця асоціація, це море, це глибина, це хвилі, це постійний рух, це така чистота, і це просто про Наталю. Мабуть, саме перше, що вона мені навчила, це надрукувати на комп'ютері. Вона завжди такі острівок нашої безпеки і підтримки, да, ми завжди до неї йдемо за порадами і за допомогою, в принципі, в нашій роботі, і не тільки в роботі, а й в якихось особистих цілях. Змалечку Наталя замислювалась, як навчаються діти, які не можуть бачити. Це привело її в професію. Її спеціалізація – навчання незрячих дітей. Вже понад 9 років вона працює спеціальним педагогом, а до її професійних здобутків додалися кандидатська з педагогіки та професія психолога-консультанта у методі танцювально-рухової терапії. Головна мета моєї діяльності – це забезпечити гідне майбутнє для дітей з інвалідністю. Разом з однодумцями вона придумала і втілила космотабір – перший табір для дітей з інвалідністю. Тут кожен може бути собою. За 4 роки космотабір об'єднав майже 300 дітей від 2 до 16 років та понад 350 волонтерів. П'ята частина волонтерів – підлітки. Космотабір – це простір для всіх. Найбільше мене надихає в роботі – це діти, звісно. Це діти, які мають свої сильні сторони. У кожної дитини, незважаючи на те, є в неї інвалідність чи немає, у кожної із дітей є сильна сторона і є можливості, на які можна спиратися у навчанні і йти далі. Успіх табору надихнув Наталю не зупинятися і створити власну школу, де зараз навчається 35 підлітків. Вони мають не одне, а кілька порушень одночасно. Зору, слуху, опорно-рухового апарату, інтелекту, розлади аутистичного спектра тощо. Для них не було місця в шкільній системі. Тож, як справжній змінотворець, Наталя вирішила створити свою власну. З одного боку, вона така дуже спокійна, а з іншого боку, дуже наполеглива. Наталя багато працює для вчительської спільноти. За понад 3 роки вона навчила сотні вчителів інклюзії, професійній майстерності, а головне – вірі в себе. Наталя вірить, що кожен вчитель має свою суперсилу. У 2017 році вона увійшла до п'ятірки найкращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine. Вчителі, пам'ятайте, що ваша роль у житті кожної дитини неоцінима. Я бажаю, щоб ви ділилися цим досвідом, показували його і дійсно вважали себе найважливішими. Турбуйтеся про себе, допомагайте собі, а потім усім іншим. Історія Наталі про суперсилу, віднайдену в собі. Понад 400 тисяч українських вчителів можуть розказати свої історії. Global Teacher Prize Ukraine – це національна премія, яку заснувала громадська спілка «Освіторія», щоб підкреслити роль українського вчительства. Подати заявку на сайті може кожен вчитель, а учні чи батьки – номінувати улюбленого педагога. Global Teacher Prize Ukraine. Вчителі важливі.